Добрий день, вважаю здоров'я. Ну як ви, хлопці? Хорошо. Не... Хорошо. Нормально? Нормально. Молодці, дуже круто. Міцні хлопці. Давно? А нещодавно. Нещодавно? 5-го числа. Ні, 6-го, наверное. 6-го. І за мир. Десь вас дуже поважає. Дякую. Указом президента України замужних самовідданих дій, визнаний захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військової присязі, нагороджено медаллю за військову службу України. Старший солдат.